Отже, ми знаходимося в укритті, в зоні надання тактичної першої допомоги. У нас нема прямого контакту з супротивником. І після швидкого огляду на кровотечі ви могли знайти кровотечу вашого постраждалого в зонах, куди не можна накласти турнікет. Наприклад, це буде шия, підпахви, пах та сідниця. В такому разі буде працювати виключно прямий тиск або така техніка, яка його замінює, яка називається тампонування. Тампонування буде проводитись не жіночими тампонами, ні. Тампонування буде проводитись спеціальними бинтами, які можуть бути або просочені хімічною речовиною, вони зазвичай в зелених або темних упаковках, або просто бинтами, які складені зручним чином для того, щоб можна було зручно тампонувати поранення. Якщо нема таких бинтів, ви можете використовувати звичайні марлові бинти з упаковок або чистий натуральний бавовняний одяг. Після того, як ми затампонували поранення, то місце в раневому каналі більше не залишилось. Залишки в бинтами робимо такий грибочок, можна сказати, збільшення. І створюємо прямий тиск безпосередньо на поранення впродовж 3 хвилин, якщо це був бинт з гемостатиком, впродовж 10 хвилин, якщо це був бинт звичайний без гемостатика або бавовнята тканина. Після того, як ми потримали відповідний час, вам необхідно дуже обережно прибрати руки, притримуючи все одно тампонування, і подивитись, чи підтікає наше тампонування, чи ні. Якщо ви затампонували якісно, бинт на очах не розширюється в об'ємі, не стає іншого кольору, нам необхідно зафіксувати тампонування за допомогою тиснучої пов'язки. Якщо все-таки ви затампонували неякісно і ви бачите, як бинт просочується кров'ю, якщо це був бинт з гемостатиком, дозволено витягнути його і спробувати затампонувати новим бинтом ще раз. Якщо це був бинт без гемостатика, спробуйте дотампонувати зверху.